Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо. Переможемо. Відбудуємо. Відсотків – це, знаєте, як стакан, який або наполовину порожній, або наполовину повний. Для вас це стакан який? Ну, я думаю, це крутий результат. Насправді, ми бачили ще до цього дослідження по мобільним застосункам. 70% мобільних застосунків також встановлена Дія. І можна сказати, що це найбільш популярний цифровий продукт в Україні, якщо ми говоримо про державний сектор. І я думаю, це наша спільна з вами перемога. І ви знаєте, що нещодавно навіть ми запровадили Дію в Естонії. Так. Тому це також крутий показник. Але знаєте, для мене Дія – це такий флагманський проєкт мирного часу. Ну, відносно мирного, так, до великої війни часу. А от під час війни, який ви вважаєте цифровий проєкт або, можливо, якесь програмне забезпечення найбільшим досягненням? Дуже хороше питання. Насправді вся цифрова держава стала ключовим досягненням, тому що сьогодні працює там митниця, податкова, ми можемо закупати зброю, ми виплачуємо соціальні послуги, пенсії. І все це побудовано на інформаційній взаємодії, на інформаційних системах. І незважаючи на те, що відбувається кібервійна, а це перша світова кібервійна зараз, паралельно з фізичною війною, ця цифрова держава працює. І Дія також стала на такі воєнні рейки, тому що і соціальні виплати швидкі, і пошкоджене майно, фіксація, і є ворог, фіксація переміщення російських військ на тимчасово окупованих територіях. Це також відбувається через Дію. Тому, там перше, це стабільність під час кібервійни, по-друге, це швидка реакція на виклики, які виникають. Бо зараз потрібно лампочки розжарювання змінювати, міняти на LED лампочки. І також через Дію ця послуга буде. Тому Дія стала таким інструментом, який допомагає швидко реагувати на ті потреби, які виникають у суспільства. Через велику війну в Україні в Європі стався бум інвестицій в military tech. Так? Це виробництво високотехнологічних озброєнь, програмного забезпечення для цієї зброї. Минулого року 800 мільйонів євро інвестували в стартапи, в підприємства в Європі, саме пов'язані із цією темою. А як в Україні з цим? Заходять гроші саме в наш military tech? Тому що ми можемо стати тут драйвером росту цього сектору. 100% ми маємо потенціал стати європейськими Ізраїлем, ми так умовно називаємо цей проєкт, або позиціонування. Але насправді у нас ще більший потенціал. У нас 300 тисяч розробників, які працюють в IT-галузі. У нас зараз найбільш технологічна війна відбувається на території нашої країни, на жаль. І ми бачимо бум компаній, які створюються. Ми запустили проєкт «Армія дронів» і підтримали дуже багато українських розробників. І я так не буду називати конкретні цифри, тому що це досить сенситивна інформація. Але в 5-7 разів за останні півроку компаній стало більше, які займаються, наприклад, тільки БПЛА. І зараз ми підпорядкували собі фонд інновацій, це був фонд стартапів, зараз ми будемо його розширювати, і це буде профільний фонд для розвитку військових проєктів в напрямку military tech. Тобто ми будемо збирати всі проєкти, які є, ідеї виникають в країні, надавати гранти на їх розвиток і додатково залучати ще венчурні інвестиції, акселератори долучати, щоб розвивати ці проєкти. Тобто ми, знаєте, створюємо такі певні інституції, які будуть системно працювати, щоб це не відбувалося якось там хаотично, органічно, а все це було максимально системно і прогнозовано. І я думаю, що це ще не один раз в позитивному плані для України змінить хід війни ці технології, які будуть розроблятися саме в Україні. Тому сьогодні є певний бум, ми в цьому напрямку працюємо, і це вже, скажімо, така вагома частка часу Міністерства цифрової трансформації, саме розвиток military tech сфери. Ну, от безпілотні літальні апарати – це те, що у нас дуже посилилася розробка після початку Великої війни. Система «Дельта», як її називають, «Твіттер для військових», так. Так, система обміну інформацією. А в яких ще сферах military tech Україна може вистрілити? Так, якщо ми говоримо, наприклад, про безпілотні технології, це не тільки
дрони і БПЛА. Це також і морські дрони, і є окремий проєкт, який активно розвивається, скажімо так. І є також платформи там для перевезення якоїсь медичної допомоги, як платформи для зліту, для дронів. Тобто безпілотні технології, не тільки дрони, да, їх багато напрямків, і вони активно розвиваються. Дельта – це система ситуативної бізнесу. Є ще проекти, схожі на Дельту. Цей напрямок також активно розвивається. Ще розвивається штучний інтелект. Тому що, наприклад, БПЛА використовують, починають вже активно використовувати системи, які там захоплюють на полі бою ціль, супроводжують ціль, автонаведення і так далі. Там є, скажімо, таке поле для розвитку штучного інтелекту досить велике, і воно розвивається. Це там розпізнавання об'єктів в тій же Дельті. Тобто багато різних інструментів, які використовують штучний інтелект, з'явилися, з'являються і будуть з'являтися в найбільший час. І також системи, які пов'язані з обробкою даних, тому що дуже багато різної інформації з'являється, потрібно її аналізувати. Там зазвичай це також штучний інтелект або там певні нейронні мережі для розпізнавання чогось або аналізу. Ну, тобто це, напевно, такі ключові напрямки, які зараз розвиваються. Але дуже важливо, що Україна там розвивалася як країна, яка, знаєте, розробляла продукти для інших країн, в тому числі софт. А зараз Україна більше стає розробляти власні продукти. Тобто стає продуктовою країною, де більше додана вартість. І це має великий потенціал не тільки для нашої перемоги, а ще й для експорту. І наостанок хочу коротко вас питати про Експо-2030, яке Україна хоче провести в Одесі. Це величезна всесвітня виставка, для якої, наприклад, Ейфелеву вежу будували. Так? Які наші шанси на те, що Україна прийме цю конференцію? Ага, щось у нас зі звуком сталося, так? Ну що ж, пане Михайло, давайте цю тему збережемо для нашої наступної зустрічі. Можливо, вже будуть якісь результати конкурсу і про неї поговоримо. Ну, а поки робимо паузу, з нами зараз був міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров.